У співпадінні дати виставку випускного класу Хмельницької художньої школи, які останні 4 роки вела у мистецькі світи Надія Сіренька з Міжнародним днем захисту дітей, можна побачити певну закономірність. Краса, талант, внутрішнє світло, яке випромінюють твори юних художників, настільки контрастують з нинішнім часом, що їхній захист виглядає як ніколи актуальним. Надія Андріївна, як педагог, вона усвідомлює, що кожна дитина має певний потенціал, і тому підходить до виховання їх нікому нічого не забороняти, показати, як, розповісти, чому, але хай дитина творить так, як вона це розуміє. За словами Надії Сіренької, вона ставила перед собою завдання навчити дітей виражати себе через свою творчість. Головною метою було не стільки зробити з них художників чи підготувати їх до вступу в вуз, а навчити їх орієнтуватися в світі мистецтва, виробити в них смак. Щоб вони могли сказати, що добре, що погано, щоб вони могли оцінити свою і чужу роботу, що попавши в музей, чи на базар, чи куди б вони там не попали, чи на галерею, щоб вони могли мати свою власну думку про той твір, який вони бачать. На виставці «Мандри у світи» представлені переважно графіка, живопис і колаж. Якщо ми подивимось на цю виставку, ми побачимо дуже багато пейзажів, як таких, як жанр, дуже багато натюрмортів, як жанр. Але якщо подивимось уважно і вчитаємось в назви цих робіт, це кожен раз це картина. Картина, яка про щось розповідає, чим дитина живе, що вона любить, що їй подобається. Тобто, створюючи якийсь твір, дитина пізнає світ і самого себе. Така концепція. Щоб їм погано, щоб вони могли виразити це, і це психотерапія якась свого роду. Олександр Матросов, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.